Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні понеділок, 21 січня. Студія ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, поліцейські в Хмельницькому виявили трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі на службу 102 надійшов 41 виклик. За словами прес-секретаря, більшість стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях і сімейних сварок. За ніч патрульні зафіксували 35 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Йохімук, народилося четверо дітей – дві дівчинки і два хлопчики. Найбільша вага малюка – 3 кг 400 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Капітально відремонтований тролейбус виїхав на вулиці Хмельницького. За словами директора комунального підприємства «Електротранс» Віктора Паламарчука, повномасштабним ремонтом тролейбусів підприємство розпочало займатися 2 роки тому. За цей час відремонтували 4 тролейбуси, п'ятий вийшов на свій перший рейс вперше сьогодні. На капітальний ремонт такого транспортного засобу було виділено 1 мільйон 434 тисячі гривень з бюджету комунального підприємства «Електротранс», каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Даний тролейбус має вік порядка 30 років. Ми вирішили його відправити на капітальний ремонт, тому що дана модель вже, напевне, років 20 як не випускається, тобто і важко знайти запасні частини до них, і важко власними силами практично неможливо відремонтувати, тому що основна деталь, яка є в даному тролейбусі, і не тільки в цьому тролейбусі, в інших, це, звичайно, кузов. Віктор Паламарчук розповідає, після проведення тендерної процедури 30-річний тролейбус доставили до міста Кременчук, що у Полтавській області. Там ремонтували транспортний засіб 2 місяці. Звичайно, термін був стислий, порядка 2 місяців. Практично капітальні ремонти робляться на протязі 3 місяців, щонайменше. Але компанія погодилася, тому що було запропоновано термін до кінця 2018 року. Тролейбус сьогодні є на підприємстві. Відремонтований тролейбус сьогодні курсує вулицями міста вперше. Він один із 92 одиниць транспорту «Електротрансу», які нині можуть перевозити пасажирів у обласному центрі. Всього на балансі підприємства 121 одиниця техніки. Це тролейбус, я їздив на ньому, ну і він набагато краще, ніж старий. Стара модель. Салон і 4 печки для людей, зроблено теплий, хороший тролейбус. Водій тролейбуса Олександр Войцехівський каже, перед перевезенням пасажирів ретельно ще раз перевірив справність тролейбуса після капітального ремонту, аби пасажири не скаржилися. Вікторія Бондар, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр». Національно-патріотичну програму до 100-річчя Соборності України підготував академічний ансамбль пісні і танцю та дитяча студія «Козаки Поділля». Святковий концерт розпочнеться завтра о 18.30 в Хмельницькій обласній філармонії, каже головний балетмейстер академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Сергій Качуринець. За його словами, програма передбачає виконання стрілецьких, патріотичних, козацьких та різдвяних творів. Наша програма і розпочнеться все одно з колядок, привітання наших хмельничан з Різдвом, з Водохрещем, з Новим роком. Ми розпочнемо з колядок, а далі ми вже будемо співати і танцювати патріотичні танці і патріотичні пісні. Будуть і нові пісні наших подільських авторів, нашого керівника оркестру, нові аранжування на танці. Тобто буде цікаво. Султанський указ 17 століття вперше перекладено українською. Про це розповідає директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба. Та додає, переклад дає змогу зрозуміти дипломатичні українсько-турецькі відносини того часу. За словами Олександра Заремби, 300-річний лист намагалися перекласти тричі. Документ написаний давньоосманською мовою у проміжку 1648-1657 років.
Сфотографовану версію документу переклав український науковець, який мешкає у Стамбулі. Оригінальний текст османського фірману знаходиться на території Кам'янець-Подільського музею-заповідника. 130 спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з рукопашного бою. Спортсмени віком від 6 до 16 років змагалися у чотирьох версіях – ката зі зброєю, ката без зброї, легкий та дозований контакт. Більше про змагання знає Анастасія Олексюк. 12-річна спортсменка Анна Ковтонюк на змаганнях вперше. Каже, отримала перемогу над суперницею в категорії катана без зброї. Недовго, тільки прийшла в вересні десь. А ще буду битися в дозованому і легкому. Да. А чому ти тренувалася? Що програю. Початківці та професіонали змагаються окремо один від одного, каже заслужений тренер України з рукопашного бою Гаррі Осідлевич. Ці змагання відрізняються від інших тим, що ми розподіляємо всіх наших спортсменів від початківців до тих, що вже займаються більше року. Тому для початківців це перше змагання, вони виступають теж в чотирьох розділах. На міському чемпіонаті спортсмени готуються до подальших змагань, розповідає рефері та суддя другої категорії Богдан Алексійчук. Насамперед, це змагання для навчання, щоб вони розуміли, як проходять ці змагання. Обмеження для учасників – це, насамперед, життєві органи не бити. Також, ну, основному – це життєві органи і це найбільше обмеження. Щоб не порушувати ці обмеження, потрібно слідкувати за цим. «21 спортсмена у чоловічій та жіночій категорії відзначили кубками та медалями за найкращі спортивні досягнення на всеукраїнських та міжнародних змаганнях у 2018 році». Єлизавета Осідлевич займається рукопашним боєм 8 років. «За минулий рік я найбільше пишаюсь перемогою в Конгсао, це було в Польщі. Я виступала у версії ката, в мене було, здається, 9 суперниць. Я робила ката 4 рази, виходила 2 рази на вердикт». У 2018 році на змаганнях в Україні та поза її межами виступило 65 спортсменів, розповідає Гаррі Осідлевич. «По підрахунку рейтингових балів ми вивели найкращих спортсменів Хмельницької області з рукопашного бою. Ми виступали на 4 міжнародних змаганнях, 2 чемпіонати світу, це з козацького двобою і чемпіонат світу в Чехії з бойових мистецтв, Кубок Європи з козацького двобою в Польщі і Кубок Європи за версією Конгсао, міжнародна федерація. І отримали 41 перше місце, 22 других місця і 42 третіх місць». Гаррі Осідлевич додає, спортсмени розпочали підготовку до міжнародного турніру з рукопашного бою, який відбудеться у Хмельницькому, та прийняли запрошення на чемпіонат світу в Німеччині. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Ефір каналу Поділля Центр продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 8:00.